Відреагувати на ситуацію, яка склалась довкола окружного адмінсуду Києва, вимагають мітингарі під офісом президента. Близько 20 учасників провели своєрідне театралізоване дійство, де жартівливо обіграли тему записів, де фігурують судді ОАЕСК. На цій акції був кореспондент «П'ятого» Петро Троці. Він зараз нам розповість усі деталі. Петре, розкажи нам трошки про цей перформанс і чи виходив хтось з офісу президента подивитись на цю театральну виставу? Катю, скажу зразу, що з офісу президента ніхто не відреагував на акцію, яка відбулася біля її стін. Її учасники, було їх так та близько двох десятків. Прийшли вони вимагати у президента Зеленського відреагувати на цю історію з плівками, на яких, як переконують в НАБУ, фігурують голова суду окружного адміністративного суду Києва та його колеги. Як кажуть учасники, що вже більше півторох місяців президент не реагує на цю доволі таку кричущу подію і взагалі, як вони хотіли, щоб він взяв під свій контроль. Послухаємо слова однієї з учасниць. Ми прийшли до Володимира Зеленського, який вперто два місяці вже ігнорує наймасштабнішу суддівську злочинну схему, яку викрало Національне антикорупційне бюро. Включити йому аудіозапис з кабінету голови окружного адмінсуду міста Києва Павла Вовка, там, де фактично відбувається не правосуддя, а договорняки про спроби захопити державну владу, втручання в роботу органів суддівського врядування. Тобто судді вчиняють злочини, але президент, який чомусь виходить на брифінги з звинувачує волонтерів у вбивстві Павла Шеремета, зараз робить вигляд, що цієї кримінальної справи не існує. Ну, і хоча учасників акції було не так багато, але як перефразовуючи слова одного з воєначальників відомих, вони брали не числом, а вмінням, зробили таке театралізоване дійство. Двоє учасників у суддівських мантіях із масками вовків на обличчі. Нагадаю, таке саме прізвище має голова окружного адміністративного суду Києва. Вони іншого учасника акції, який був у масці президента Володимира Зеленського, обмотували плівками. Тобто таким чином, як показали учасники акції, як відбувається опутування президента. Подивіться, подивимося, як це відбувалося. Дякуємо нашому президенту, що захищає нашу корупцію. А ми будемо захищати його. Це класний президент, у нас класна країна. Я людина, ми порішаємо там, де він не зможе. Ми підхватимо, він підтримує. Дякую. А якщо що, то якщо що, то ми завжди можемо щось учутити. Правильно, пане Добре. Була біля стін офісу президента ще одна акція. Вона, ну, приблизно десь вдвічі була чисельнішою, так чітко не підраховано, це суб'єктивні такі враження. Її учасники прийшли з плакатами проти керівництва НАБУ, конкретно проти самого Артема Ситника. Як сказали учасники акції, про яку я перед цим розповідав, що після того, як вони її анонсували, їм стало відомо, що буде екстрено зібрана оця контракція. Її учасники, переважно літні люди, які тримали ці всі плакати, коли ми їх розпитували, а чому ви прийшли, які у вас вимоги, дуже часто плуталися, або такими досить загальними фразами відповідали. Послухаємо, як це було. Ганьба Ситнику, корупціонера. Да, конкретно проти корупціонера. Ситника геть з посади, так. А з якої посади? З головного корупціонера країни. А що він очолює, якщо не секрет? Антикорупційне бюро. Ну, всі обидві акції вже на цей момент завершилися. Щойно почали розходитися, чи вже розійшлися учасники другої акції, які трішки довше пробули біля стін офісу президента. Проте останній час, коли вже не було їхніх опонентів, тобто вони стояли переважно тихо. Катю, це в мене все. Тобі слово. Дякую тобі, Петре. Це був Петро Троць, кореспондент «П'ятого каналу», розповідав нам про дві акції, які проходили під офісом президента. Перша була проти судді і ситуації, власне, навколо окружного адмінсуду міста Києва. Ну, а друга досить дивна проти Артема Ситника, але ніхто з учасників цієї акції так і не зміг сказати, яке ж відомство Ситник очолює.